22 жовтня відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань житлово-комунального господарства. Порядок денний містив лише три проєкти рішень. Усі вони стосувалися роботи водо- і теплопостачального підприємств. Зокрема, депутати, котрі цього дня взяли участь у роботі комісії, одноголосно підтримали питання про затвердження статуту комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго». Звернулося підприємство з проханням внести зміни в статут, а саме збільшити статутний капітал на 355 тисяч. Це та сума, яка на попередній сесії була профінансована. Це без фінансування, просто зміни до статуту підприємства. А зачем ці гроші? Вони вже їх отримали на попередній сесії, здається, під капітальний ремонт мережі по провулку Бобринська. Другий проєкт рішення передбачав внесення змін до програми розвитку водопровідно-каналізаційного господарства «Сміла» на період 2023-2025 років. В заходах передбачаємо придбання касети для автоматизованої електролізної установки та газовідокремлювач. Це кошти, які були зекономлені по процедурам закупівлі з шафи керування, електролізної установки і генератора. Загальна сума – 178 тисяч. Це кошти ПРООН, тобто не міської ради. Третій проєкт рішення стосувався передачі автівки ЗАЗ 11-05-57 на баланс водопостачального підприємства. Авто придбали за 25 258 гривень коштом СКП «Водгео» і у подальшому використовуватимуть для обслуговування. Усі питання члени депутатської комісії підтримали одностайно, рекомендуючи їх винести на розгляд сесії Смілянської міськради, що запланована на 30 жовтня.